6 масованих ракетних ударів по українській енергетиці та мільйони людей без світла. У якому стані знаходиться єдина енергетична система України? Але того, що виробляє навіть вночі атомну електростанцію, не вистачає для об'єднаної енергосистеми. Кремлівські лякалки про українську ядерну зброю. Команда Security Talks побувала на об'єктах в Чорнобилі, де росіяни намагалися знайти українську брудну бомбу. Це було розраховано на людей. На тих самих росіян. От чого ми туди пішли, от там вони розробляють ядерну зброю. Та чи вдасться окупантам запустити Запорізьку атомну станцію вже до кінця цього року? Запрошують фахівців з різних станцій, там вже є практично з будь-яких майданчиків, які на Російській Федерації розташовані. Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я, ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про ядерний тероризм Росії. Від початку повномасштабного вторгнення російські загарбники порушили всі норми та правила щодо ведення бойових дій біля ядерних об'єктів. Команда Security Talks вивчала, наскільки серйозними можуть бути наслідки для України від ядерного тероризму Росії. Енергетичний шантаж завжди був складовою зовнішньої політики Кремля. Газові угоди, ринок нафти, монополія на ринку ядерного палива – все стало елементом тиску на уряди та політичні сили країн-сусідів різних держав. Не дивно, що у повномасштабній війні саме енергетика стала головною ціллю для агресора. Унаслідок ракетних та дронових атак нині пошкоджено десятки об'єктів українських електростанцій, а найбільша у Європі АЕС перебуває в окупації. Про актуальний стан єдиної енергосистеми України ми запитали в експерт у галузі атомної енергетики Ольги Кошарної. Зараз після втрати майже 50% генеруючих потужностей теплоелектростанцій і гідроелектростанцій внаслідок 6 ракетних масованих обстрілів ядерна енергетика грає таку ключову роль. Тобто 9,2 гігаватта втрачено було генеруючих потужностей з 18 приблизно. І з цих половини 7,8 гігаватт – це ядерна енергетика. Тобто 3 атомні електростанції на підконтрольній території України. Руйнування атомних станцій має велике політичне значення і резонанс, а також катастрофічні екологічні наслідки. Тому противник послідовно знищує ті точки, які забезпечують доставку виробленої на АЕС електроенергії. Я хочу нагадати, що 21 листопада 2022 року єдиний був справжній класичний блекаут, коли енергосистема об'єднана розпалася на острови, на частини. Це відбулося внаслідок того, що одночасно росіяни влучили в трансформаторні підстанції видачі потужності всіх 3 АЕС. Енергоблоки були зупинені аварійним захистом і, відповідно, одночасно система втратила 7 гігаватт. Головною ціллю Росії залишається руйнування єдиної енергосистеми України з метою схилити українське суспільство та політиків до переговорного процесу напередодні зими. Атомні електростанції працюють в базі. І в базі працювали також теплоелектростанції. І чому зараз не вистачає і навіть є графіки відключення вночі? Тому що теплоелектростанції в базі не працює. Але того, що виробляє навіть вночі атомну електростанцію, не вистачає для об'єднаної енергосистеми. Вдень теж. Но вдень допомагає сонячна електростанція і імпорт. Але імпорт 1700 мегаватт, він обмежений. І максимум, що ми можемо зробити, це домовитися на збільшення імпорту до 2300 мегаватт. Ну, це я знаю від «Укренерго» як системного оператора. Тобто, втрата енергетичних потужностей теплоелектростанцій і гідроелектростанцій, на жаль, дуже суттєво вплинуть на осінньо-зимовий період наступного 24-25 року. Тож, як відбувається ядерний і енергетичний тероризм РФ та які перспективи української ядерної енергетики в умовах війни, розбиратимемось далі.
У ході широкомасштабної війни росіяни захопили найбільшу в Європі Запорізьку атомну станцію. Окупанти намагалися перетягнути на свій бік персонал. Оскільки фахівців в галузі ядерної безпеки та управління атомними станціями становлять великий дефіцит. Науковці стверджують, що після деокупації Запорізької атомної станції Україні знадобиться щонайменше 5 років для відновлення її повноцінної роботи. На Запорізькій атомній станції побудовано 6 блоків ОВР-1000 сумарною потужністю 6 тисяч мегаватт. 5 з цих блоків були підключені з 1983 по 1989 рік. 6-й енергоблок запустили у 1995 році. Щоб обговорити технічний стан Запорізької станції після 2 років окупації, ми зустрілися з науковцем Володимиром Борисенком, який все життя працює з ядерною енергетикою. Спільно з колегами він розробляє системи безпеки для атомних станцій. Деякі з них стоять і на ЗАЕС. Станція сьогодні знаходиться в такому екзотичному, скажімо, стані, бо багато персоналу звільнилося і з початку окупації виїхало, хто мав там свої сім'ї, дітей. Ну, і багато людей працює або на Енергоатомі, або на інших майданчиках, або емігрували взагалі. Сьогодні дійсно є нестача в оперативному персоналі, яка намагається бути замінена, туди запрошують фахівців з різних станцій, там вже є практично з будь-яких майданчиків, які на Російській Федерації розташовані. Усі комунікації на станції потрібно опалювати та підтримувати у належному стані. Особливо в зимовий період, оскільки ряд трубопроводів та ємностей взимку наповнені водою. Якщо цього не зробити, вони будуть зруйновані. Тому один із блоків вони підтримували в так званому гарячому стані, ну, який не є проєктним режимом роботи, і для того, щоб їм користуватися з розумом, то необхідно було використовувати його трошки по-іншому. Для таких випадків українські фахівці спільно з американськими партнерами розробили нову систему так званого напівгарячого зупину енергоблока, яка є значно безпечнішою. Бо гарячий зупин, який до 13 ще квітня, який використовувався на 4-му блоці, він має на увазі, що блок розігрівається до температури 250-280 градусів, тиск там порядка 15 мегапаскалів, це 150 атмосфер. І це дуже високі параметри технологічні, і така маса обладнання нагріта до таких температур – це висока небезпека самопотенціальної енергії, яка там накопичена. Тому, щоб цього не відбувалося, українські фахівці розробили систему, коли блок мог працювати більш ефективно і видавати для обігріву приміщень самої станції при тиску не більше 30 атмосфер, ну і відповідно трошки менша температура, але при цьому не було потреби, якщо б стався якийсь інцидент з розривом трубопроводів випадково в разі якогось там пошкодження, то набагато м'якше проходили б ці аварійні сценарії. Тому це вони теж до цього не прислухались і робили по-своєму. Через певні відмінності у системах управління та безпеки росіяни допустили ряд критичних помилок на станції. Ці помилки призвели до пошкодження дороговартісного обладнання. Дві зими пройшло, то там були порушені вимоги до хімічного, бо там дуже все критично, високі температури, і тому необхідно слідкувати, щоб не відбувалися там різні корозійні процеси, слідкувати за вмістом хімічним теплоносія, який омиває. Цього не завжди було дотримано, і тому там є проблеми, що деякі із парогенераторів, цих блоків, які вони періодично включали в гарячий режим, 4, 5, 6, вони отримали деякі пошкодження в трубчатки парогенераторів. Тому, да, дійсно, некомпетентність, можна сказати, що є критичною, але завдяки тому, що блоки не працюють, це не може так суттєво вплинути на радіаційний стан. Ще один масштабний воєнний злочин, який прямо впливає на безпеку ЗАЕС – підрив дамби Каховського водосховища. Саме з нього атомна станція брала воду для охолодження. Попри це, на думку Ольги Кошарної, росіяни можуть запустити станцію вже до кінця цього року. Російські військові, які підірвали Каховську греблю, вони не узгоджували цю дію з Росатомом. Води дійсно не вистачає. І було заявлено Росатомом Гроссі, коли він останній раз був з візитом 7 лютого цього року на ЗАЕС, про те, що окупаційна адміністрація ЗАЕС планує ввести в експлуатацію, виробляти електроенергію на ЗАЕС у зв'язку з 40-річчям приєднання першого енергоблоку до електромережі. 14 травня цього року Російська Федерація направила офіційну ноту на адресу секретаря
секретаріату МАГАТЕ про те, що вони планують в цьому році побудувати нову насосну станцію, яка б подавала воду для поповнення ставка охолоджувача і басейнів Розбризгівичі. Оскільки дата – це грудень 24-го року, 40-річчя введення в дію ЗАЕС, то до цього часу вони побудують цю насосну станцію, і вони з пропагандистською метою обов'язково ведуть в експлуатацію хоча б один енергоблок. Питання запуску Запорізької АЕС та забезпечення її персоналом опікується особисто перший заступник керівника адміністрації Володимира Путіна Сергій Кирієнко. Саме він відповідальний за пуск одного з блоків ЗАЕС у кінці року. До цього часу вони приєднують ЗАЕС до своєї об'єднаної енергосистеми. Такі плани у них були влітку 22-го року. І більш того, вони вже протягнули лінію Мелітополь-Молочанськ, Енергодар, і частина міста Енергодар споживає електроенергію за об'єднану енергосистему Росії. Не забуваємо і про те, що для забезпечення технічних потреб станція отримає електроенергію з України, а нові ЛЕП та підстанції, збудовані росіянами, стануть ціллю сил оборони України. Нині на перший план вийшов фізичний захист атомних станцій та їх інфраструктури. На підконтрольній Україні території працюють 3 атомні станції з 9 енергоблоками. Показово, що Україна навіть під час широкомасштабної війни продовжує переводити свої атомні станції на ядерне паливо виробництва американської компанії «Вестінгаус». Чим ми відрізняємось, українські енергоблоки, від російського дизайну, що у нас є дуже потужні виробники, вони ще були в Радянському Союзі, які постачали обладнання систем безпеки, це наш бувший Кіровоградський радій, він зараз вже там буде, якийсь Кропивницький, відповідно. І було в Сєвєродонецьку, було підприємство «Імпульс», яке постачало і системи контролю, діагностики, багато інших систем. Ну, воно сьогодні евакуйовано, воно в Києві сьогодні зайшов, воно теж продовжує свої роботи. Тому основні системи, які забезпечують роботу станції, всі системи контролю, радіаційного, ядерного, системи безпеки. Це всі системи замінені на обладнання нашого вітчизняного виробника. Вже згадана у програмі Запорізька АЕС знаходиться лише за 9 кілометрів від українського берега, що робить її не просто заручником в руках росіян, але й важливою складовою російських укріплень. Не секрет, що противник ховає в технічних приміщеннях станції озброєння та військову техніку. В світі існує тільки один приклад такого, коли там ще в 91-му році був в Югославії там війна, йшла і біля атомної станції Кришко, там були ці військові події. І тоді, після цього інциденту, зібралися фахівці з безпеки, саме експерти, проаналізували цю ситуацію, і вони сказали, що якщо тільки оці військові події там проходять біля майданчику атомної станції, то всі енергоблоки потрібно зупиняти і переводити в стан холодного зупину. Випадкове озброєння, яке використовується в прифронтовій зоні, різного роду артилерійські, навіть легкі ракетні озброєння, воно шкоду не зможе нанести, бо контейнер, в якому знаходиться основне обладнання, сам реактор і басейн витримки, в якому паливо зберігається, воно має товщину стін більше 1 метра бетону, там ще залізні обліцування є зсередині. Воно витримує навіть падіння легкого літака до 15-20 тонн. Ну, не пасажирських великих, ті класу Боїнга, але такі легкі військові літаки, якщо вони впадуть, то ці конструкції витримують. Сучасні проєкти вже витримують і падіння великих пасажирських літаків, ну, це вже трошки інша конструкція. Тому звичайним обладнанням пошкодити там щось неможливо. Те ж саме стосується, на Запорізькій станції знаходиться і сховище відпрацьованого ядерного палива. Це 174 сьогодні контейнери, в кожному з яких знаходиться по 24 тепловидільні збірки, приблизно там по 12 тонн, ну, всього там більше 2000 тонн на майданчику знаходиться. Це теж масивна конструкція, яка важить там десятки тонн. Теж вона має там до 40 сантиметрів бетонної захисту, металеві корзини. Ну, це теж не будь-яким озброєнням можна його пошкодити випадково. Ну, якщо навмисно цим займатися, то, звісно, можна підібрати озброєння різного класу або підірвати всередині. Перемогою України у галузі ядерної енергетики стала повна відмова від закупівель російського ядерного палива у компанії ТВЕЛ.
та перехід на шведсько-американське паливо компанії Westinghouse. Причому як на блоках ВВЕР-1000, так і менших ВВЕР-440. Саме нашій країні вдалося перші відмовитися від російського ядерного палива. Такі ж кроки нині задекларували Болгарія та Чехія. У своїй колонці для економічної правди керівник НЕК «Енергоатом» Петро Котін зазначив, якщо інші країни відмовляться від російського палива, у наступні 5 років Росія втратить до 2,5 мільярдів доларів. Процес заміни палива виявився непростим. Україні знадобиться понад 2 десятиліття, щоб повністю перейти на американські паливні збірки. Українські науковці та енергетики провели колосальну роботу з вивчення параметрів, розробки та інтеграції нових збірок в українські АЕС. Воно початок ще був в 98-му році. Я стояв у істоку цього контракту між Україною і Сполученими Штатами Westinghouse, і вони тоді по цьому контракту взяли наших фахівців, інженерів, майже з усіх майданчиків атомної станції, там з відділу ядерної безпеки, з Харківської фістеху, науковці взяли і відправили ото на декілька років, вони там 3 чи 5 років навчалися, і вони і проєктували. То оце ядерне паливо, коли ми говоримо там паливо Westinghouse, то це дизайн вже не американський, це дизайн український. Це наші фахівці зробили цей дизайн, цей проєкт, і потім з заводу Westinghouse почали виготовляти це паливо. Вже в перший день війни росіяни захопили Чорнобильську атомну станцію, чим поставили світ на межу ядерної катастрофи. Показово, що загарбники знищили або викрали дороговартісне обладнання. Нині Україна вже відновлює завдані збитки та здійснює моніторинг станції за допомогою штучного інтелекту. Майданчик Чорнобильської атомної електростанції було окуповано у перший день повномасштабного вторгнення – 24 лютого 2022 року. Під контроль противника перейшла сама ЧАЕС та майданчик з 2 недобудованими енергоблоками – підстанція, 2 сховища відпрацьованого ядерного палива та завод з переробки радіоактивних відходів. Окупантами були зайняті міста Чорнобиль та Прип'ять, які вони перетворили у полігон. Захоплення Чорнобиля – не просто обов'язковий елемент наступу на Київ. Це один з етапів російського плану, яким передбачалося захопити усі ядерні об'єкти в Україні та позбавити нашу державу контролю за атомними станціями і науково-дослідними об'єктами ядерної сфери. Ми також знаємо, що вже прозвучали заявлення про те, що Україна збирається створити собственне ядерне оружие. І це не пустая бравада. Україна дійсно розполагає ще совєтськими ядерними технологіями і средствами доставки такого оружия, включая авиацию, а также оперативно-тактические ракеты «Точка-У», тоже еще советской конструкции, дальность которых превышает 100 километров. В короткий термін росіяни планували оволодіти 4 діючими в Україні атомними станціями. Сухопутним наступом з півдня вже на початку березня була захоплена Запорізька АЕС. Розвиваючи свій наступ з боку Миколаєва через Вознесенськ, окупанти планували захопити Південно-Українську атомну станцію вже у 20-х числах березня. Це позбавило б Україну 70% атомної генерації. А розраховуючи на перемогу у битві під Києвом, противник передбачав проведення авіаційного десанту на гелікоптерах Мі-8 спочатку на Рівненську, а пізніше і на Хмельницьку атомну станцію. Ядерні об'єкти у Чорнобилі росіяни захопили першими. Тоді у полон потрапило 330 осіб, 150 співробітників станції і 178 військовослужбовців Національної гвардії. Невігластво росіян добре демонструє той факт, що вони споруджували фортифікації у Рудому лісі за кілька кілометрів від Чорнобильської станції. Тож сотні окупантів рознесли на своєму одязі та взутті частинку Чорнобиля по містах Росії і Білорусі. Їх майбутнє неважко передбачити, оскільки на окремих ділянках Рудого лісу рівень радіації перевищує норму у понад 50 разів. За свідченнями працівників ЧАЕС, на допитах росіяни випитували їх про об'єкти, на яких нібито мала відбуватися розробка української брудної бомби та ядерної зброї. Під час обшуків і погромів одні з найбільших руйнувань тоді зазнали лабораторії Інституту проблем безпеки атомних електростанцій, який працює з небезпечними радіоактивними матеріалами. Розповідає директор установи та ліквідатор аварії на ЧАЕС академік Анатолій Носовський. І Харківський інститут фізико-технічний, інститут
ядерних досліджень, яке в Києві ото існує, і наш інститут в Чорнобилі. Всі ці інститути, в яких є роботи з ядерним паливом, з ядерними матеріалами, то вони проходять обов'язкову інспекцію з боку МАГАТЕ. І кожен рік приїжджає комісія з МАГАТЕ, перевіряють все це. Вони побачили, якщо б ми робили там брудну бомбу або ядерною зброєю займалися розробкою і таке інше. Але це було розраховано на людей, на тих самих росіян. От чого ми туди пішли, от там вони розробляють ядерну зброю, і тому от нам повинно це припинити. Під час окупації росіяни пошкодили систему охорони станції та її фізичний захист. Дісталися вони й до лабораторії з унікальною технікою, яку розробили українські науковці. Ці роботи здатні працювати в умовах сильного радіоактивного фону. Вони призначені для ведення розвідки, проведення бурових робіт, збору матеріалів та пилопригнічення безпосередньо на четвертому енергоблоці у Чорнобилі. Обладнання, яке забезпечувало роботу цієї техніки, розтрощено. Наш інститут – це єдиний інститут в країні в нашій, який саме аналізує, досліджує все те, що відбувається на Чорнобильському майданчику. Саме от в цьому об'єкті. Об'єкт укриття чи саркофаг, як його називають. Наші люди туди ходять, беруть проби, беруть всі проби ядерних матеріалів, які там існують. Вони ж там превращаються в пил з часом. І це дуже, дуже небезпечна річ, і потрібно брати це ядерне паливо, поміщати їх, розміщувати їх в контейнери в якийсь, і хоча б якусь витаскувати. Команді Security Talks вдалося побувати на об'єктах інституту в Чорнобилі та на власні очі побачити зруйновані росіянами приміщення з розбитим обладнанням та технікою. Екскурсію нам провів завідувач відділення ядерної та радіаційної безпеки Віктор Краснов. Попри руйнування, частину лабораторій вдалося відновити. Нині тут працює близько 60 осіб. Вони досліджують та аналізують зразки радіоактивних матеріалів з-під саркофагу. Це приміщення та обладнання забезпечені захистом та блоками свинцю. Ми все ж таки відновили лабораторії за допомогою там наших партнерів, закордонних партнерів в основному. Ми отримали допомогу там і в обладнанні, і в запчастинах. І ми не обладнання там відремонтували, інше там нове там поставили. То у нас вже ми працюємо там. Тому що залишати цей об'єкт без нагляду неможливо. І ми повинні це робити. Андрій Носовський говорить, що хоч лабораторії і відновили свою роботу, проте вони потребують модернізації. Об'єкти та обладнання діють безперервно з 1986 року. Тож науковцям вдалося переконати західних партнерів допомогти з будівництвом нових приміщень, які будуть не лише ефективнішими, але й потребуватимуть менше енергоресурсів. Ми зробили передпроєктні дослідження, як збудувати ці лабораторії в зоні відчуження. І ми зараз домовляємося з Державним агентством по управлінню зоною відчуження, щоб розмістити там оці лабораторії в новій будівлі. Ми знайшли кошти у Європейському співтоваристві, що вони от в цьому році дають вже на детальне проєктування цієї лабораторії. Тому що ті лабораторії, якщо ви там були, ви бачили, в якому вони стані знаходяться, і краще зробити нові. Незважаючи на російську агресію, в Україні планується будівництво нових енергоблоків. Зокрема, два з них за радянським проєктом буде добудовано на Хмельницькій атомній станції. А от потім може розпочатися будівництво американських реакторів. Відповідну інфраструктуру для цього вже створюють. Хоча Америка не починала будівництво нових з 80-го, вже більше 40 років, в 13-му році вони почали будівництво, у них є новий блок IP-1000, який відомий сьогодні, вони почали його будівництво у себе на території, щоб показати, наскільки він там економічно привабливий. Але паралельно з цим ще раніше китайці домовились з ними, і вони побудували, у них зараз в Китаї працює з 2018-2019 років, уже майже там 7-7 рік виходить. Працюють 4 енергоблоки, вони вже запущені, і можна оцінювати, наскільки вони економічно привабливі або непривабливі.
Один із способів порівняти ефективність атомної електростанції з різними технологіями – це порівняти їх коефіцієнт використання встановленої потужності. Простими словами, це частка у відсотках, яка показує, скільки енергоблок відпрацював протягом року на повній потужності, порівняно з тим, якби він працював на повній потужності цілий рік без зупинок. На наших енергоблоках сьогодні, можна це окремо поговорити, дуже низький цей показник, він там менше 70%. На блоках, які IP-1000 в Китаї працюють, цей показник становить 95%, і на деяких блоків 99%, там є певні роки, 99%. Це найкращий показник в світі. Аналогічні технології такого ж самого покоління, яке називається умовно 3+, це блоки от IP-1000, які я назвав, а це французький блок APR-1750, він теж в Китаї два штуки, його працює, зараз в Фінляндії працює один, і от запускають в Франції. То у нього цей показник на 10-15% менше. Хоча це теж сучасна технологія. І якщо порівнювати з блоком, який росіяни пропонують в той же станції Акую в Туреччині або в Бангладеш, побудовані в Островце, в Білорусі, в Єгипті вони будують, це блок ВВР-1200, у нього показники в районі до 80%. Тому, якщо порівнювати хоча б по одному показнику, який показує, наскільки економічно ефективний той чи інший блок, то поки що IP-1000 на сьогодні на першому місці. Американці лідери все рівно залишаються. Найближчі роки у планах НЕК «Енергоатом» добудувати на Хмельницькій атомній станції два енергоблоки ВВР-1000 до вже двох діючих реакторів такого типу. Обладнання для добудови закупили у Болгарії з АЕС «Белене». Пізніше на ХАЕС спорудять ще два енергоблоки за американською технологією IP-1000. Таким чином Хмельницька атомна електростанція стане найбільшою АЕС у Європі. Водночас добудова нових енергоблоків під час повномасштабної війни, вартість яких складає мільярди доларів, викликає питання в експертів. По-перше, з політичної точки зору, зараз купляти реактори Болгарії, Болгарія відмовилася від реакторних технологій Росії, так? Це неправильно. З технічної точки зору, неправильно те, що це модифікація реакторів ВВР-1000, які, я думаю, будуть мати проблеми при вписуванні в вже побудовані будівельні оці конструкції, шахти таке інше. Тому, на мою думку, зараз інші пріоритети мають бути, виходячи з надзвичайної ситуації в енергетиці, яка найгірша з часів початку повномасштабного вторгнення. В цій ситуації треба спиратися на місцеві громади і органи місцевого самоврядування, максимально використовувати місцеві енергоресурси, наприклад, відходи сільськогосподарського господарства, біогаз, торф, пелети якісь, деревину і таке інше. Тобто децентралізація генерації, спираючись на місцеві громади, це дуже такі реалістичні проекти. І, відповідно, фонд підтримки української енергетики, який координує міністр енергетики Галущенко зараз, який складає 450 мільйонів доларів, так, треба це розподіляти для місцевих громад під конкретні проекти з максимально швидкою реалізацією цих проєктів. Оце зараз запорука виживання держави в умовах катастрофічної втрати генеруючих потужностей в державі. Ольга Кошарна вбачає майбутнє у малих модульних реакторах, робота над якими стала світовим трендом. Вони не тільки значно дешевші та компактніші, але й у майбутньому можуть виступати у якості регулюючих потужностей в єдиній енергосистемі України. І я знаю, що НАЕК «Енергоатом» підписав багато меморандумів з різними власниками цих технологій. Зокрема, «Холтек Інтернешнл» був в свій час ще до 2019 року створений консорціум по вивченню і законодавчих основ для впровадження таких реакторів. І Холтек Інтернешнл пропонував зробити локалізацію для виготовлення цих реакторів в Україні і обслідував підприємства, і ми маємо такі можливості. Я вважаю, що це перспективний напрям. Піонером в цьому і лідером є Канада, яка до 28-го року вже має ввести в експлуатацію перший модульний реактор. Канада на державному рівні прийняла програму з вибору різних технологій малих модульних реакторів, і вони вже це впроваджують. Дивитись в майбутнє потрібно.
І ядерну енергетику в Україні, у нас є досвід експлуатації енергоблоків, у нас є вся інфраструктура майже для цього, і люди готові, і вищі навчальні заклади готують фахівців з експлуатації ядерних енергоблоків. Тому розвивати її потрібно, і ми маємо всі можливості для цього. Зараз потрібно набудовувати проекти цих всіх. Там же потрібно провести через Кабмін, провести через Верховну Раду, зробити техніко-економічне обґрунтування, зробити оці слухання народні, щоб вони погодили ці будівництво і таке інше. Оцим потрібно займатися. Але на це що уйде там 2-3 роки. А за цей час війна закінчиться. Тому готуватися для будівництва потрібно. Блоки нам потрібні. Повномасштабна війна Росії та авантюризм її очільника фактично зруйнували систему ядерної безпеки України. Російський тероризм справді загрожує ядерним об'єктам та може призвести до ядерної катастрофи. Водночас світ продовжує небезпечне балансування, оскільки людство на цьому етапі не може відмовитися від ядерної енергетики.